Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний соус на зиму маринара. Так як особливо смачним він виходить з літніх помідорів, тому я обов'язково роблю цю заготовку кожного року. Цей соус чудово поєднується з усіма продуктами – рисом, м'ясом, рибою, не кажучи вже про піцу та інші смачні закуски. А головне, він готується швидко та просто. Для цього мені знадобляться ось такі невеликі помідорчики. Головна умова, щоб вони були солодкі та м'ясисті. Зараз я зроблю надрізи хрестиком неглибоко, для того, щоб потім зняти з них шкірку. І коли помідори я підготувала, я їх заливаю щойно закипівшим окропом. Води повинно бути достатньо, щоб помідори були повністю покриті, і тепер я їх хвилин на 10 залишу постояти. Поки є час, підготую цибулю. Цибулі багатенько, так, щоб кришити. Процедура не дуже приємна, але повинно втішати те, що не потрібно якоїсь там дуже дрібної правильної форми. Просто як на засмажку, але не дрібно. І коли цибуля готова, можна буде зайнятися часничком. Часника на перший погляд вам може здатися багато, але не переживайте, відчуватись він майже не буде, буде лише легкий аромат, тому що він буде тушкуватись. Часник підготований, тим часом вже й прогрілись помідори. Та вода, яка була гарячою в помідорах, я зливаю. І заливаю новою, максимально холодною водою. Якщо є можливість, можна додати трохи льоду, так процес пришвидшиться і помідори швидше набудуть кімнатної температури. І коли помідори вже можна брати руками, вам комфортно, можна воду зливати. Тепер необхідно помідори очистити від шкірки. Це робиться дуже легко, шкірка сама відшаровується від помідорчика. І якщо ви досі відмовлялись від цього способу, побоюючись, що можливо це довго і незручно, то я вас запевняю, це дуже-дуже простий спосіб і він швидкий. Також одночасно я розрізатиму помідорчики на 2 або 4 частини. Помідори готові. Дивіться, як це вже смачно виглядає. Тепер додаю олію у каструлю, в якій буду варити соус, та цибулю. Вогонь роблю мінімальний під каструлею, тому що цибуля повинна саме тушкуватись, томитись, не підсмажуватись. І коли цибуля стала ось така м'яка та прозора, ні в якому разі не підсмажена, можна додавати часник. Часник теж тушкуємо до м'якості, це може зайняти 5-7 хвилин. Ось так має виглядати часник та цибуля, коли вже готові. Тепер саме час додавати помідори. Помідори одразу всі додаю в каструлю та перемішую. Тепер залишаю варитись на невеликому вогні 20 хвилин. Через 20 хвилин ось так виглядає вже мій соус, і я додаю до нього сіль, орегано сушений та сушений базилік. Все, більше нічого я не додаю, перемішую та даю прокипіти 5 хвилин. Потім беру блендер та пробиваю все прямо в каструлі, не вимикаючи вогню. Максимально шовковистої структури цей соус не вимагає, тому я пробиваю недовго, а ви вже робіть на свій смак. І після цього ще 5 хвилин даю прокипіти. Все, тепер беру стерилізовані баночки та наповнюю їх соусом. До речі, з вказаної порції в мене вийшло 3 півлітрові баночки і ще трошки посмакувати. Заповнюю банки я до самого верху. Міцно тепер закручую кришечкою. Кришечки я теж стерилізую, я їх кип'ячу у водичці. Та таким чином наповнюю усі баночки.
Даю їм повністю остудитись, накривши рушничком, а потім з задоволенням смакуємо цим чудовим соусом з легким ароматом базиліку, цибульки та часнику. Друзі, повірте, я кажу без перебільшень, він дуже-дуже смачний. До речі, я його часто використовую в своїх рецептах, тому тепер, після випуску цього відео, буду залишати лише посилання. Тож я вам, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!